Шановний голова громадської організації «Товариство мисливців та рибалок», скажіть, будь ласка, я телефонував неділю назад чи раніше. Так як я розумію, я сам член «Товариства мисливців і рибалок», і я, повірте мені, хотів би захищати саме вас. Чи нема у вас бажання, скажімо, не боротися за цей клаптик, за ці 80 гектарів полі, а дійсно піти на перемовини з тим самим директором Державного лісомисливського господарства, я був би у вас арбітром, і замінити його на якийсь лісовий масив, там, чи в Красулі, чи може вони погодяться дійсно на ту Лузянівську дачу, щоб ми тут не робили війну за мисливські угіддя, бо вже ця війна, вона справжня є, а ми намагаємося тут з будь-якого питання робити якусь велику політику. Яка ваша думка? Я думка особисто така, що сюди прийшли мисливці, я один, які живуть на цій території, яким нема велике контролювання на відпочинку. Люди проживають, я вам хочу сказати, наші мисливські угіддя до 2000 року. В 2000 році вони перейшли в ДНГ користування, і оці хлопці, які сидять, як ви бачите, це ще всі, вони змушені їхати в Смолдерів, в Суємці, де їх не хочуть другі, ті. Нас там виганяють просто-напросто. Хочу вас допомогти. На даний час в тому урочищі в нас є погодження на 100 гектарів від фермерське господарство «Осіння калина». І якщо міська рада нам ще надасть 80 гектарів земель запасу, буде 180 гектарів, для цього колектива це буде дуже хороший рівень. Так, я прошу моїх помічників, спеціалістів земельних питань, допоможіть мені розібратися. Якесь право хтось має першочергове? Ну, переважно право, згідно статті 22 закону України, має право і поновлювати договір, не договір, ну договір, да. Кого було, кого він був раніше. Раніше він був, от мене є, долучили справа, Житомирська обласна рада, рішення закріплене мисливське угіддя за Баранівське державне мисливське господарство. Це останні 15 років. Останні 15 років. До цього вони були закріплені за Зарічанським первинним колективом Баранівської. Шановні депутати, прошу висловлюватися. Ми просимо нас підтримати. Так як ми громада, депутати, є також члени УТМР. Я прошу вас висловлюватися, яка ваша думка? Держвізгосп – це одноосібне мисливське господарство, де наші мисливці не поліція. Я член Зарічанського первинного мисливського колективу з 80-го року. По 95-й чи 96-й, як я точно не пам'ятаю, включно, ми тільки там і полювали. І звідки це ми переходили на ліву сторону Случі, це урочище Сіпіль. Це було дуже рідке явище. Ну, то, там практично полювали всі, кому не лінь, не тільки ми. Ну, а як кінчилось, значить, ця домовленість, то і нас... В 9-му году закінчилось, в 2009-му. Так, по 9-й рік. А як кінчили домовленість, то так, і нас, і це не віддали, і звіти попросили. І практично ми вже... Ніхто. Ніхто вже 5-6 років ми не має ніде права полювати. Яка ваша пропозиція? Підтримати? Моя думка – підтримати заяву. Дивіться, шановні депутати, шановні тут присутні, заявники, чесно вам хочу сказати, мені це абсолютно... Все рівно я тут, наді мною зараз не домінує якась перевага, там, не важить, не сидить мене на плечах авторитет Анатолія Олександровича Студімова, нашого керівника. Але що я думав як звичайна людина? Це, виходить, оця, скажімо так, від річки Случ і до масиву лісу. Як на мене, польові угоді. Да, поле. Польові угоді. Як на мене, наприклад, я робив дзвіночок, я дзвонив для Діми на Чепурока, просив, кажу, візьміть там, розберіться, первинник, зберіть, давайте, може, зберемося. Я думав, що ми до сесії зберемося, садимо, поговоримо це питання. Для мене, наприклад, тут, казалось би, навіть зарічани могли б підтримати, якби обміняти його дійсно там на Лузянівську дачу, забрати, щоб усе відбоєні геть до Кашпировки, да, оцей масив, який розрісся вже і на поля, наліво, направо, там шикарне угіддя, там такий транзит. Я в цьому сенсі. Або Красульське угіддя, там, по-моєму, 10 кварталів, там, де дійсно можна зайнятися товариством мисливців і розводити звіра. Якщо вам принциповий цей заєць,
є він там чи нема, то я не можу сказати. Я би вас просив задуматись, як правильно тут себе повести. По-перше, от я вам хочу сказати, ця ворожнеча, вона давно вже якось виникла. Я би хотів якось там, де можна, щоб ми її припинили, скажімо. Ми будемо сваритися, скажімо, два є користувачі, товариство мисливських рибалок на території там, да, і державне лісомисливське господарство. Ну, нічого доброго не призведе. Але я прошу, будь ласка, висловлюйтесь. Житомирська обласна організація УТМР в особі Баранівської районної організації УТМР відповідно до статті 22 Закону України про мисливське господарство та полювання просить надати погодження на користування мисливських угідь для ведення мисливського господарства на території земель міської ради в кількості 82, які знаходяться в урочищах Корчунки та Льовів. Дані мисливські угіддя на даний час закріплені за ДП Баранівське ДЛМГ. Термін дії, який закінчується в 2015 році. Дане погодження користування мисливськими угіддями просимо погодити терміном на 25 років. Суть заяви ви не зрозуміла? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити дані землі товариства мисливських рибалок, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, дякую. Рішення не прийнято. Погодити скільки? Байдушенко, Валдушенко. Ну і 10. Я і за коректності, щоб нас наші мисливці не зрозуміли, що ми тут протягуємо Держлісгосп, я прошу внести мою пропозицію. Пропозицію Держлісгоспу не розглянути, а все-таки створити спільну комісію, обговорити з тим, щоб знайти якийсь знаменник і щоб всі були щасливі. І товариство в цілому, і первинна колектив зарічанських мисливців. Почули мене, да? Хто за те, щоб розгляд заяви Державного лісомисливського господарства з погодження земель також принести на наступну сесію до вивчення? Прошу голосувати. Хто за? Проти, тримайтеся. Не думайте, що ви програли, що ми нічого не досягнули. Давайте домовляйтеся про зустріч навіть завтра, наприклад, коли вам буде там зручно. Я вам гарантую, що ми досягнемо ще більше, ніж ви хотіли тут отримати. Все зрозуміло?